Чому зараз немає активних розслідувань по Запоріжжю? Тому що прифронтовий регіон. Бояться, можливо, знаєте, коли зараз так от міняти владу кардинально, або тим більше ще питання, на кого міняти. Потім зараз робити якісь масштабні розслідування, ну це може послабити ситуацію позиції в регіону. Регіону самого, так. Да. Хоча є приклад, от подивимось, в Одесі це роблять. По Одесі активні розслідування антикорупційні. І я так думаю, що до Запоріжжя черга теж дійде. Сподіваюся. У всякому разі, ну, теж ще одне припущення. Мені здається, що у НАБУ зараз просто не вистачає сил на масштабні активні розслідування не в одному-двох регіонах, а відразу в декількох регіонах. Так що, можливо, після Одеси дійде черга і до Запоріжжя. А те, що там треба проводити розслідування, у мене немає сумнівів. Я думаю, що це загальноукраїнський інтерес. Не тільки регіональний, а загальноукраїнський інтерес.